Всім привіт! Я кореспондент Білого дому Девід Сангер. У НАТО з'явилися суттєві розбіжності через плани поставок техніки Україні до настання весни. Про це я і журналіст Дерік Шмидт, що займається питаннями національної безпеки, повідомили в статті газети. Невеликі, але значні тріщини стають занадто великими, щоб їх можна було приховати. Розбіжності стосуються стратегії на майбутній рік і більш нагального питання про те, що потрібно Україні в найближчі кілька місяців. Ми знаємо, що Росія і Україна готуються до наступу навесні. Росія почала спеціальну військову операцію на Україні 24 лютого за указом президента Росії Володимира Путіна. Після цього країни НАТО стали спонсорувати Київ зброєю, не беручи участі в конфлікті безпосередньо. У січні в німецькій газеті відзначили, що поставки танків на Україну стали поворотним моментом у конфлікті. Використання західної техніки на Україні змусить НАТО ще більше втрутитися в конфлікт. Це пов'язано з тим, що для її ремонту будуть потрібні фахівці з-за кордону. Про це заявив заступник президента Російської академії ракетних і артилерійських наук, доктор військових наук Костянтин Сивков у розмові з виданням «Ридус». Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!